Так, Поліна, перестань. Привіт, Україна. Відразу скажу вам чесно, як є. Це прямий ефір, це вечірнє ранкове шоу «Поп-конвеєр». Поліна Лагунова, Діма Брізан. Добрий ранок або добрий вечір, якщо ви дивитесь нас в повторі. Скажу, як є. Ми зараз з Поліною тут два унилих, як це кажуть, ну такі... Згустки енергії. І люди за кадром зараз стоять і намагаються нас розвеселити. Я сподіваюся, що наші глядачі сьогодні будуть нас веселити. А чому? Тому що тема сьогоднішнього поп-конвеєра близька кожній нормальній людині. Кожен хоче її. Її і побільше, причому в необмежених кількостях. І чаще, чаще, більше. Тема... Поліна, спокійно, чаще, більше. Тема сьогоднішнього поп-конвеєра – це шара і халявщики. І відразу для того, щоб зацікавити саме тебе, людину, яка тільки прокинулася і лежить на диванчики, ми пропонуємо сьогодні на халяву в поп-конвеєрі в прямому ефірі виграти два квиточки на нереальне шоу от «Мозги Entertainment» Потапа Насті «Время і стекло» і презентація нового проекту «Мозги» на дві персони. Для цього вам потрібно, ось на цю адресу, Поліна, хватить хлістати кофе. Діма, попрацюй трошки. Я леді, взагалі, де мій круасан? Ти можеш пройтись красиво, показати табличку «Поп-конвеєр»? І так, для того, щоб отримати два квитки абсолютно безкоштовно на шоу Потапа і Насті «Время і стекло» і «Мозги Entertainment», вам треба на цю адресу в Твіттері скинути прямо зараз селфі с нами, с собою на фоне телевизора, где идет поп-конвейер в прямом эфире. Ну, как-то сделать это очень смешно и оригинально, чтобы мы поняли. Вот ты конкретно четко отожжешь на концерте. Девчатам сразу подсказываю, если хочешь перемогти, максимально, так сказать, топ. Так, Дима. А сейчас давайте посмотрим, что еще чекает на вас в сегодняшнем поп-конвейере. Дивіться, сьогодні у поп-конвеєрі. Кличко поділився радістю майбутнього батьківства. Любов, в кінцевому рахунку, ісходить в продовження роду. Хто із зірок обожнює халяву? Не все зразу, не все зразу. Порціями. Що робити на шаровому фуршеті? Майстер-клас від наших селебів. Думаю, треба швиденько приходити, брати велику тарілку і по максимуму потрошки всього собі набирати. Ну, і їсти помаленько, щоб не поперхнутися. І як вижити за рахунок бартера? Звісно, бартер на бутерброд не намажеш, але дай Боже, все, весь цей жах скоро закінчиться, і ми знову будемо косити бабло косою. Ну, а для початку, перед тим, як ми перейдемо до такої жартівливої теми, як халявщики, бартер і шара, хочеться трошки приділити уваги тим людям, які однозначно заслуговують, а саме нашим солдатам, які зараз знаходяться в зоні АТО. До них нещодавно їздили і українські артисти. Арсен Мірзаян, Анастасія Приходько, Марія Яремчук побували саме в зоні АТО, заспівали для наших артистів. Повеселили, у нас є фрагмент цього виступу, давайте зараз його подивимося і підтримуємо. Як мінімум енергетичною своєю увагою наших солдатів. Повернись, повернись, ти потрібен їй в цьому житті. Обещал протрезвею с рассветом, обещал бросить пить еще летом. Ой,